Зрозуміло, от коли зараз подивитися на американський бюджет, що можемо ми отримати? Ні, це, зараз це зрозуміти не можна. Я думаю, що там є якісь сценарії, якісь варіанти. Тому що, ви правильно казали, у Америки дуже великі можливості і потужності. Там 500 брелі на Марокко, це там просто так от зробити, 500 і пішли. А нам тут 31 одиницю передали і кажуть, ви повинні бути щасливі. Якщо підходити принципово, то треба сказати велике спасибі нашим партнерам, тому що коли починалися ці події, нам давали джавеліни, і німці дали каски, і 6 тисяч, мабуть, да? І гуманітарна допомога. І якщо порівняти з тим, що є зараз, і те, що нам надали, то надали дуже багато і дуже серйозно. Але ми знаходимося в постійній залежності від наших партнерів. Ми не можемо виконувати ті завдання, які ми розуміємо, нам треба робити. У нас є заборона на переход кордону, на удари по російським промисловим об'єктам, по інфраструктурним військовим об'єктам, зброю, яку нам надають наші партнери. А ми зараз вже, мабуть, всі розуміємо, що якщо ми навіть виконуємо таку супермету, дійдемо до кордонів 91-го року, то на цьому росіяни нас не перестануть лупити ракетами, обстрілювати з артилерійських систем. А буде така думка, що ну, ми ж виконали мету, що ми тут закінчуємо. Пане Костянтине, тобто ви натякаєте на те, що от... Ми можемо уявити ситуацію, що українська армія вже на кордонах, ну ніби якийсь етап перемога, або можливо в чиємось трактуванні і вся перемога досягнута, а нам все ще треба дуже багато грошей на ППО, на захист, на відбивання. Так, тому що нам треба буде ці кордони ще плотніше там захищати, і нам треба буде там, ну так, 8-10 систем Петріот або сам Тімамба нам досить не завадили би. Крім того, нам треба тактичний рівень. Нам треба підтримувати ті ж самі танки Бредлі системами малої дальності, зенітно-ракетними комплексами малої дальності. У нас там чудова є система французька Кроталь. У нас їх там було 4 штуки, не знаю скільки зараз. Нам треба Авенджерів там не 10, 12, 15, а нам треба там, я не знаю скільки їх там точно є, але нам треба їх значно більше. Ті ж самі Хоки, які можуть збивати шахеди. Нам просто прості кулемети Бушмастер, які дуже гарно стріляють по шахедам, але треба їх обладнати там тепловізором, там лазерним вказівником, приладом нічного бачення і таке інше. Оце нам все треба. Я вже не кажу про F-16. Мені вже друзі подарували футболку з F-16. Я ніяк не можу її надягнути, тому що нема теми про F-16. Ну, вважаю, що скоро з'явиться. Нам F-16 треба не 61 літак в комплектації, там блок 20, який пройшов модифікацію МЛУ, і який з тим радаром, який зараз там встановлений, він не буде такою досить серйозною загрозою для Су-35, і Су-34, і Су-30. Цей радар буде, хоч у нас там і, мабуть, будуть серйозні ракети Амрам великої дальності, там 180 кілометрів, але ми не будемо мати радар, який здатен ці ракети вести і супроводжувати. Тому нам треба модифікація цих літаків до належного рівня, щоб ми могли їх використати. Ну і самих літаків нам за великим рахунком для того, щоб мати серйозне ППО. І ну, фантазуємо, кажемо про, нібито ми дійшли до кордонів 91-го року, да? То нам 61-го літака буде замало. Нам треба мати ракети Томагавк для того, щоб і не мати заборону на їх використання, щоб можна було в будь-який момент лупендити по цим заводам, які виробляють шахеди. Кажуть, що там вже навіть чи то знайшли термобар в цьому в головці шахеда, чи то не знайшли термобар. Але те, що росіяни
здатні на це, то в мене сумнівів не викликає. Пане Костянтине, можна? Так. Я хотів сказати, що головне то, що ми ведемо війну з різними правилами. Нам кажуть, ви ж джентльмени, нижче пояса не бити, да? А нам б'ють і нижче, і ззаді, і збоку, і де завгодно. І треба ці правила ведення війни якось, щоб наші партнери зрозуміли, що треба просто правила одні для всіх. Не може так, щоб бути правила для когось. А стосовно там ескалації зі сторони Росії, ну яка вже ескалація? Ми вже таке вже пережили. Ми вже там народ же ядерної бомби не боїться. Два роки йде вже абсолютно повномасштабна війна. Більшої ескалації, якось мені здається, важко нам принаймні чекати не доводиться. Можливо, країни НАТО і можуть іще думати, що у них збільшаться загрози. У нас загрози вже максимальні, і вони реалізовані, так би мовити. Пане Костянтине, от тоді. Коротко, так би мовити, підсумовуючи те, про що ви сказали, що нам потрібно, це одна історія, що ми можемо, це інша історія, ну можемо самі в довгій перспективі, на що ми можемо розраховувати, зважаючи на цифри, про які принаймні пишуть у своїх документах американці, от я хотів би, щоб ми спробували трішечки, буквально за 2 хвилинки змоделювати. Документ величезний, пояснювальна записка до цього законопроекту, 167 сторінок, не все стосується України, але... От формулювання, що 13,5 мільярдів на виготовлення американськими підприємствами озброєння для України. Тобто це те, що ще буде виготовлятися. І ще 24,25 мільярда інвестицій у промислову базу США для поповнення власних запасів замість переданого Україні та Ізраїлю. Тобто це вже є, вони самі будуть поповнювати для себе. Це не піде напряму нам, але... От ці 13,5 мільярдів, це буде щось, що може вплинути на зміни на театрі бойових дій і допомогти нам у наступному році? Чи це буде щось, що допоможе підтримувати нинішній стан? Що нам треба? Ну, точніше, що може бути тут? Ракети, снаряди? На що вистачить цих грошей? Тому що 13,5 мільярдів – це скільки, наприклад, F-16? Чи скільки радарів? Чи скільки ракет? Ви правильно звертаєте на це увагу. Ну, по-перше, ця війна, будемо називати речі своїми іменами, вона стала великим вливанням військово-промисловий комплекс Америки. Якщо спочатку вони постачали нам там всю зброю зі своїх складів, да, то потім вони почали фінансувати свою економіку, свій військово-промисловий комплекс, який треба було розкручувати і запускати на велику потужність. І оцей бюджет, він така вторинна вже хвиля, коли гроші йдуть не стільки на підтримку нас, скільки на відновлення самого військово-промислового комплексу США, його фінансування. І мої там американські друзі, вони там коли розповідають про ці історії, як там на конкретних підприємствах, на яких вони працюють, як там все робиться. Вони кажуть, не сумнівайтесь, все у вас буде, все піде. Ми трошечки тут зараз розгорнемося і все до вас поїде. І вони мені перші казали, що F-16 таки підуть. І не сумнівайтесь в цьому. І вони мені завжди кажуть, я питаю, де там махавки? А вони кажуть, скоро буде, дуже скоро будуть. Може, це буде і в наступному році. Що таке 13,5 мільярдів допомоги до нас? Для нас це не з одного боку не дуже багато, але коли все буде розкручено, це може бути ну, таким суттєвим впливом на всі дії. Я добре розумію, що програти нам американці не дадуть, тому що англосакси не програють цю ситуацію. Але там зараз йде виборчий процес в Америці, і він дуже серйозно впливає. З одного боку. Ну, щоб не така пастка, щоб не робив Байден, все буде погано. Якщо він буде надавати багато допомоги, то скажуть, ви забажаєте наших американських там налогоплательщиків. А якщо не буде допомагати, як ти зміг бросити кинути Україну? Ну, тобто таке.
Може бути все, що завгодно. Це все залежить від політичної ситуації виборчої. Давайте тоді от в конкретиці розберемося. США перенесли надання Україні високоточних бомб JLSDB на початок 2024 року. Reuters про це пише. За даними джерел агенції, поставка JLSDB компанії Boeing відбудеться наприкінці грудня, після чого ще кілька місяців триватимуть випробування перед відправкою в Україну. Виробництво потребувало матеріалів, наданих урядом, тому його початок довелося відкласти. JLSDB дозволять українським військовим вражати цілі на вдвічі більшій відстані, ніж ракети, які зараз використовують «Хаймарс». Я нагадаю, наприкінці листопада «Вашингтон-Пост» повідомляв про те, що США відправлять в Україну «Хаймарс» із сюрпризом. Видання пише, що, можливо, ті установки, про передачу яких оголосив міністр оборони Сполучених Штатів, адаптовані до пуску ракет JLSDB дальністю до 150 кілометрів. У виданні зазначається, що передача навіть однієї американської реактивної пускової установки М-142 «Хаймарс» може свідчити, що вона буде з унікальною модифікацією. Це важлива дуже історія, про них теж багато говорили. Не тільки про АТКМС, а про ці JLSDB так само. Але говорили про те, що їх має дообладнати, доробити там Боїнг, що потрібно доволі багато всього. І цікаво, що тривалий час уже рухалися, так би мовити, до цього. І вперше заговорили вже рік тому. Тобто американці анонсували. Анонси звучали. Більше того, от я хочу, зокрема, наголосити на одній даті. Це 3 лютого 2023 року. Ми говоримо реально про самий початок нинішнього року, який добігає кінця. Тоді прес-секретар Пентагону Патрік Райдер підтвердив, що до нового пакету військової допомоги Україні на 2 з хвостом мільярда доларів, майже 2 мільярда 200 мільйонів, входять снаряди JLSDB радіусом до 150 кілометрів. Зараз Reuters пише, що на 24-й перенесено. Тобто фактично рік уже пройшов. Я трішки гублюся. Це означає, що тоді виділили гроші тільки тепер виробили. А чи от це тоді розмістили замовлення, гроші там в якихось нових пакетах мають бути. І головне, от їх анонсували рік тому. Ну, росіяни ж теж не сидять просто так. Вони ж теж розраховують на щось. Вони ж теж починають пристосовувати своє обладнання якось і так далі. Вочевидь, це теж може впливати на ситуацію. Врешті-решт, от це можна порівняти із керованими авіабомбами. Певною мірою, так? Росіяни уже протягом 3-4 місяців масовано використовують каби. І вся територія наближена до лінії фронту, тобто правобережжя Херсонщини, північ Запорізької області, частини Донецької області, вони потерпають від цього. Одна із версій JLSDB, вона ж не тільки на ракети розрахована. Тобто ця боєголовка, так би мовити, специфічна, вона може розміщуватися на ракетах і стартувати із хаймарсів, але може і з літаків. В чому загвоздка? Чому так довго? Як ви бачите цю проблему? Чому не надали раніше? Чому чекають ракета, не можна дати нам, аби використовувати з літаків? Тут такі дві системні речі є. Ви все абсолютно правильно кажете. JLSDB і JDAM – це просто різна платформа, з різного міста стартують. Да? Тобто це бомба, до якої щось причепили, і це літає. І американці вирішили, що ми зробимо бомбу, яка буде дуже точно за допомогою ракети, її будуть запускати з Хаймарсу, вона буде там лупити 160 кілометрів, і вона буде дуже точно, там є модифікації, які там кажуть, що буде точність до 1 метра. Да? Ну, це якби дуже добре. 100 кілограм з точністю до 1 метра – це дуже серйозно. Були заявки про ці бомби JDAM з цим керованим модулем, який по GPS наводиться. І ви помітили, що дуже часто наші партнери роблять заяви, от буде включено, буде поставлено, включено. І якщо так порахувати, то у нас Петріота вже повинно було бути там штук 15, а Арісті там за 20. І на самсів стільки ж, да? Але це така публічна історія, це розповіді, це малювання картинок, насправді це тут трохи інше проходить. Американці дуже серйозно відносяться до запуску
у виробництво і прийому на озброєння конкретних зразків техніки. Угу. От Боїнг не отримав там своєчасне фінансування, десь була затримка з якими-то запчастинами чи якоюсь комплектацією. Він затягнув, тільки зараз ці JLSDB пішли на випробування. Угу. І американці, поки вони не проведуть ці випробування, і у них не так відраховується час, як у нас. Це для нас все дуже стисло, у нас люди гибнуть, а у них це все по-іншому, і там зовсім інша філософія. Тому пане Костянтине, воно... а один аспект можна? От я запитаю, можливо, я помиляюся, я не технік, ви от тут розставите крапки над «і». Важливо ж, яку протидію готують наші вороги, так? З «Ескалібурами», наприклад, оця історія, що росіянам вдалося так розігнати серйозно свої реби, що вони можуть заважати ракетам, які використовують саме GPS-наведення, бути такими точними, як закладено в їхніх характеристиках. Тобто можуть, ну, трохи відхиляти їх від цілі, так би мовити. І, ну, от якщо, припустимо, от той же JLSDB анонсується вже цілий рік, вони ж можуть працювати весь цей час. Тобто JLSDB рік тому в українському розпорядженні, і JLSDB зараз в українському, чи в майбутньому році, да, в 24-му, в українському розпорядженні, коли росіяни вже теж рік готувалися до цього. Це ж дещо різні речі. Ну, ось, дивіться, тільки ну, була заявка про те, що в черговому пакеті допомоги будуть з'являтися керовані бомби «Джедам». Да? Угу. І ми такі вже, ну, зараз почнемо, да? А росіяни щось там в гаражі щось зліпили, і вони не точні. Вони не досить, ну, у них є ці керовані бомби, вони ж зробили цю гаражну зборку. Вона не точна, вони там влучають, там на великий, точність невелика. Але якщо це, там, скажімо, бойова частина там 1,5 тонни чи навіть 0,5 тонни, то вона досить серйозно дошкуляє нашим військам. Uh-huh. І якщо там були випадкові там такі події один раз там на місяць чи на тиждень, то зараз Ігнат казав, що вже були такі заходи по 100 бомб. Uh-huh. Це дуже багато. Для Херсонщини це дуже багато. 100 бомб, 500 тонн, це дуже 500 кілограм, це дуже багато. Тому звісно, що те, що буде постачатися, там повинно було постачатися там півроку назад, і те, що постачатися буде через півроку, це зовсім різні події. Але те, що росіяни змогли зробити досить серйозний захист за допомогою РЕБ, які збивають дійсно точність і хаймарсів, і атакамсів, і снарядів «Ескалібур». Ну, тобто і там, де є GPS-наведення, і там, де є перехід з GPS на ведення на інерціальні системи, там ці алгоритми роботи зараз дуже серйозно змінюються. І не забуваємо про цю ракетку, яка летить попереду Storm Shadow чи Скальпа. Вилетіла з голови, як там її номер. Ну, ця ракета, це вона імітатор повітряної цілі. Вона може сказати, що нарисувати на екранах локатора таку картинку, що там летить ескадрилья гвинтокрилів чи бомбардувальників, а може нарисувати, що там летить ракета. По ній ПВО б'ють, а слідом за нею йде вже сама ракета «Скальп» або там «Storm Shadow». Звісно, такі ракети нам теж потрібні. І я думаю, що коли будуть наноситись там серйозні удари там за допомогою атакамсів і буде в цьому необхідність, то ці засоби будуть використовуватися. Крім того, є серйозні системи подавлення того ж самого РЕБа і переключання самих систем наведення. Тобто це технічні питання. Але це важливо, вони, трошки заспокоюєте, чесно кажучи. Дійсно, це такі високі матерії, у яких не спеціалісту розібратися складно, але дякую за, ну так мовити, зменшення градусу ось цього хвилювання в даному разі. Пане Костянтине, я не хочу, щоб були рожеві окуляри, тому що треба розуміти життя таким, яким воно є, і думати реальними категоріями. Ну, це постійна боротьба інтелектів, інженерних умів.
Ми ж до от можна тоді про наш внесок у цю боротьбу, тому що я розумію, українці теж в неї дуже включені. А ми тут не пасемо задніх. І є от інформація про те, що Україна працює над створенням далекобійної версії ракети «Нептун». В інтерв'ю «Армія Інформ» про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Зараз за інформацією «Дефенс Експрес» дальність ракети сягає 280 кілометрів. Нові ракети матимуть дальність 400 кілометрів, отримують нову систему наведення. Передбачає, що їх можна буде запускати з тієї ж пускової установки, що і раніше. Портал «Мілітарний» припускає, що йдеться про версію крилатої ракети Р-360 для ураження наземних цілей. Я розумію, що зараз вся от подібна інформація, вона дуже скупо повідомляється, або вона взагалі закрита, але хочеться бути впевненими, що ми теж щось можемо. Нам зрозуміло, треба подібне, тому що на наше виробництво, на наші ракети не розповсюджується ось ця політична заборона не бити по цілях на території Росії і так далі. Це оптимістична новина? У нас ведуться розробки? Коли вони потенційно можуть опинитися в армії і в якій кількості? Ну, тобто, чи це буде достатньо відчутно? Те, що зараз показує Камишин і Суботін, тобто Мінстратегпром і Укроборонпром, ще таких досить серйозних конкретних результатів нема, але я розумію, скільки часу потрібно цим людям для того, щоб це все організувати. Я думаю, що там процеси зараз будуть йти правильно. Вони там дуже багато змінюють, тому що там куча бюрократії, куча мотивації різних сторін стосовно різних питань, але процес, наскільки мені відомо, йде. По-друге, якщо казати вже конкретно про «Нептун», там сама «Залізяка» – це стара радянська ракета, але це все, що там залишилось з цієї ракети. Там все інше, там все перероблено, там інша система наведення, там інші пороха, там все інше. Да? І якщо взяти, порівняти такі характеристики масову геометрію, то я думаю, що «Нептун» колись буде доведений до дальності і 1000 кілометрів. Тому що така можливість є, якщо його порівнювати з тими самими зразками американських ракет. Тому зараз заявлена 280, вона буде там, мабуть, 400-500, потім буде 700, а потім буде добивати до 1000. Це можливо. Це можливо. Зможуть це зробити чи не зможуть? Це питання вірогідності, але в мене останнім часом стосовно наших військових можливостей, військово-промислових можливостей, більше оптимізму, ніж, скажімо, рік або півтора назад. Тобто, насправді, я правильно вас розумію, що українська оборонна промисловість може відіграти в українській обороні вже навіть в найближчі місяці, рік-півтора, більшу роль, ніж ми цього очікували? Ми дуже на це сподіваємось. І я вам скажу більше, що якщо ми це питання не вирішимо, у нас будуть дуже великі проблеми. Дякую. Це не оптимістично, це реально. Тоді іще одна сторінка. Україна отримала допомогу, нову допомогу для боротьби з шахедами від Британії, керовані ракети «Мартлет». Про таке пише видання «Таймс». Поки немає офіційних повідомлень про постачання цього виду озброєння. Однак ЗМІ пишуть, що воно вже успішно застосовано в Україні по цілях в повітрі. Зокрема, ЗСУ знищили безпілотник «Орлан» та гелікоптер К-52 армії РФ. «Мартлет» – це керована ракета, яка є частиною сучасних систем, переданих для протидії безпілотникам типу «Шахед». Відомо, що вона забезпечує єдину лінійку озброєнь, яку можна використовувати в різних режимах – морському, для атаки на цілі на землі, для запуску з повітря і для ураження повітряних цілей із землі. Пане Костянтине, от вона має приєднатися до системи ППО зараз. Ми бачимо, що росіяни теж постійно змінюють свої атаки. Зараз основний акцент на шахеди. І з шахедами, з їхнім знищенням, не все так просто. І тут виявляється, що результативність роботи ППО, протиповітряних зусиль українських, так, вона навіть нижча, ніж із ракетами було в минулому сезоні. Тут дивіться, який підхід. Треба вирішити питання, щоб
ураження шахеда було дешевше, ніж його виробництво. І з цього, по цим критеріям найкраще це виконує гепард. Якщо навіть ми будемо збивати шахеди з ПЗРК, ну от Матрелі це саме до цього відноситься, він там є, і там можна його з плеча запускати, а можна його пускати з установки з пікапа, то це все одно буде дорожче, аніж вартість шахеда. Нам треба вирішити питання, щоб ми збивали саме стрілецькою зброєю. Якщо пам'ятаєте, я з самого початку казав, що дайте нам більше кулеметів Бушмайстер, тепловізорів та приладів нічного відання з лазерним цілевказуванням. І це найкраще те, що буде працювати проти шахеда. Чудово проти шахеда працює установка Skynex, швейцарська, німецька. Установка Skynex чудово працює. Дуже багато є систем, які працюють проти шахеда саме стрілкові. Наприклад, австралійський слінгер, який ми там замовили в досить великій кількості. Вони ще частково поступили до озброєння, але там контракт, який буде там виконуватись, там, точно не пам'ятаю, чи то до середини весни, чи то до літа, вони повинні нам все поставити. Тобто, нам треба досить серйозно посилювати наші мобільні ці групи і оснащати їх належним озброєнням. Тому що, дивіться, у нас є результати. Пане, з одного боку дуже гарні. 30 секунд на завершення, добре? У нас є з одного боку дуже, дуже гарні результати, коли ми там збиваємо 80-85% шахедів, а у нас є результати, коли вони проходять 17-40. А це, ну, це трохи більше, ніж 50%. І з цих, там, де ми збиваємо 80, то ще виясняється, що 40, тільки 40% ми збиваємо за допомогою стрілецької зброї. І то, це каже про те, що нам не вистачає стрілецької зброї для того, щоб збивати шахеди. І цими системами можна збивати і крилаті ракети. І тоді вартість ураження буде значно нижча. Дякую дуже, пане Костянтине, за роз'яснення. Костянтин Криволап на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». На все добре. Святами.